Вечір вівторка розпочинаємо знайомство з кандидатами в народні депутати України в 197-му окрузі. Вітаю! В ефірі на Суспільному ток-шоу «Виборчий округ. Співбесіда». Нагадаю глядачам, 29 січня президент Зеленський призначив на посаду голови Черкаської ОДА Олександра Скічка. Відповідно, той склав депутатські повноваження та Верховна Рада прийняла рішення про довибори у 197-му виборчому округу. Вони відбудуться вже цієї неділі, 31 жовтня. На вакантне місце народного депутата претендують 25 кандидатів. Саме у програмі «Виборчий округ. Співбесіда» ми знайомимо вас з ними. Наразі пропоную переглянути інформацію про 197-й виборчий округ. Одномандатний виборчий округ номер 197. Центр місто Золотоноша. Межі Золотоноша, Канів, частина Соснівського району Черкас, Черкаського району. Орієнтовна кількість виборців – 131 079. Кількість виборчих дільниць – 141. Щопрограми в нашій студії кандидати отримуватимуть питання щодо їхньої діяльності від експертів. Сьогодні з нами в ефірі кандидат політичних наук Євген Васильчук. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Нагадаю, напередодні мій колега Максим Дубінський презентував першу п'ятірку виборчого списку. Сьогодні ми продовжуємо рухатися далі. Йдемо за списком ЦВК. Перед спілкуванням з кандидатами пропоную розпочати з інформації про права та обов'язки народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в законі про статус народного депутата України. І починаємо з голуба Владислава Володимировича. Пропоную знайомитися з інформацією про кандидата. Кандидат народні депутати по 197-му округу – Голуб Владислав Володимирович, самовисуванець. Голова наглядової ради громадської організації «Разом ми потужна сила». Народився в місті Києві, освіта вища, проживає в Києві, безпартійний, судимість відсутня. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Громадянин України – 38 років. Отож, вітаю вас в нашій студії, пане Владиславе. Зараз ви маєте рівну хвилину, аби зробити невеличку самопрезентацію та пояснити, чому ви йдете в народні депутати України. Таймер буде видно на екрані. Маєте рівну 1 хвилину. Дякую щиро, дякую за запрошення. Я радий завжди вертатися в вашу чудову студію. Звати мене Голуб Владислав Володимирович, справжній, тому що, на жаль, на цих виборах ми вчергово побачимо технологію двійників, коли у мене є ще повний тест, а інші кандидати, які мають тотожне прізвище, різне ім'я, але по батьку, але менше з тим це залишимо на розсуд тих людей, які це зробили. Я мав честь представляти 197-й виборчий округ в минулому скликанні. Я був народним депутатом, представляв інтереси мого рідного округу, тому що, коли я кажу рідний, я виріс в селі Килиберда Канівського району, на той момент Канівського, зараз це Черкаський район, тому для мене це мала батьківщина. І в 19-му році я зайняв 2-е місце на позачергових виборах народних депутатів України. Далі продовжив працювати вже в рамках своєї громадської організації «Разом ми потужна сила», продовжуючи далі роботу на 197-му виборчому окрузі. І ви вписалися в час. Наступне питання. Назвіть 5 головних пунктів вашої передвиборчої програми. На це маєте рівно 2 хвилини. Ну, ви знаєте, коли я був народним депутатом, ми започаткували дуже багато різних ініціатив, які нам вдалося насправді реалізувати. Це стосується законотворчої моєї діяльності, безпосередньо роботи на окрузі, яку я вів.
абсолютно щомісяця, як того передбачав календарний план роботи Верховної Ради. І, власне, ми започаткували, я і моя команда, багато речей, які ми б хотіли продовжити і далі, які ми, ну, в силу певних обставин не змогли зреалізувати, коли я був народним депутатом. Це стосується і соціальної підтримки населення з точки зору підвищення соціальних стандартів життя. І, на жаль, ті процеси, які зараз відбуваються, як, зокрема, на 197-му виборчому окрузі, так і в цілому в Україні, ми, я вважаю, що повинні зупинятися, а я свідомий того, що є цілеспрямована політика на знищення українського села, просто знищується, села вимирають. Більш того, як ви знаєте, діюча влада зараз внесла законопроект 6062, яким насправді знищується тепер і місцеве самоврядування, в разі якщо його прийняття, це тотальний відкат від політики децентралізації. Тому такі речі повинні зупинятися. І я переконаний в тому, що лейтмотив моєї виборчої програми – це людина повинна бути в центрі уваги будь-якої влади. Чи це місцевої влади, чи це центральної влади. Спочатку будь-яка влада повинна опікуватися про людину, а далі про суспільство, а вже далі про державу. Це мій лейтмотив, який я, коли я був народним депутатом, і цей лейтмотив у мене продовжується, коли я продовжую бути політиком. Але в подальшому це також і підтримка освітніх галузей, і медичних галузів, і підтримка в цілому розвитку громад, а точніше повернення розвитку громад, бо, на жаль, ми зараз бачимо тотальний відкат, який спостерігається під час діяльності цієї влади, яка зараз присутня в Україні. На черзі в нас питання від експерта. Пане Євгене, прошу. Дякую вам. Шановний Владислав Володимирович, перш ніж поставити вам запитання, хотілося б нагадати деякі факти вашої політичної біографії. Пане Євгене, я перепрошую вас, поточню, ви маєте 40 секунд на це. Добре. На які, до речі, звернув увагу один із ваших конкурентів у статті під назвою «Доценко закликає Голуба самому знятися із виборів». Там наводяться відомості про те, що ви балотувалися до Київради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», потім здобули мандат народного депутата України від блоку Петра Порошенка «Солідарність», а зараз ви хочете представляти округ у якості самовисуванця. У зв'язку з цим виникає питання щодо вашої такої політичної неперебірливості. Чим вона визначена? Щирим бажанням відстоювати інтереси виборців будь-де і під будь-якими прапорами, чи просто використовуючи можливості отримати мандат народного депутата України і задовольнити свої особисті кар'єрні амбіції? Дякую вам. Пане Владиславе, на відповідь маєте рівно хвилину. Таймер зараз з'явиться на екрані. Як тільки з'явиться, можете відповідати. Дякую за запитання. Насправді, я не був жодного дня членом жодної партії. На жаль, у нас побудова іде виборчої електоральної системи така, що на той момент потрібно було представляти якісь політичні партії. Але більш того, коли я представляв і блок Петра Порошенка, і це дійсно, в 2014 році я був обраний висунути партію блок Петра Порошенка на позачергових виборах 2014 року. Але, ви знаєте, для мене завжди було ключовим – це забезпечення інтересів громади. Саме тому, ще в далекому 2017 році, розуміючи певну хибність політики, яка відбувалася на той момент діючої влади, я вийшов з фракції публічно, мотивуючи і аргументуючи свій вихід, в силу того, що я не погоджувався з діями тієї влади. І в 2017-му ще це не було трендом таким, тому що для мене громада і забезпечення інтересів громад завжди буде в домінанті при будь-якій моїй діяльності. На черзі у нас виклики України. Зараз на екрані ви побачите 6 кіл. Під кожним номером прихована цифра, яка стосується різних сфер життя країни. Обирайте номер і прозвучить питання. Ну, я думаю, так як логічно, що я номер 5 у виборчому бюлетені, тому я виберу цифру 5. Отож, номер 5 – питання, як подолати корупцію в Україні? Ну, ви знаєте… На це маєте 2 хвилини. Дуже актуальне питання. Я дуже радий, що так сталося, що воно мені випало, тому що я вважаю, що питання подолання корупції є одним із важливих пріоритетів діяльності держави. Але насправді без запровадження інституту невідворотності покарання ми ніколи в житті не зможемо говорити про те, що в Україні повинна бути подолана корупція. Ви знаєте, напевно, немає жодної країни в світі, де таке явище взагалі знівельовано повністю.
Але в розвинених країнах, в країнах з розвиненою демократією, чітка є уява того, що якщо ви порушили закон, чи це неналежне використання публічних фінансів, ну або по-нашому відмивання коштів, що ми достатньо часто бачимо як і на державному рівні, так і на місцевому або локальному рівні, чи це із забезпечення якихось там політична корупція. Ну, корупція має різні прояви. Але без запровадження інституту невідворотності покарання, не дивлячись, яка у вас посада, який у вас соціальний статус або інші якісь преференції, ми ніколи в житті не зможемо подолати корупцію. Але тут іще важливий інший аспект. Для того, щоб була подолана корупція, повинна змінюватися і політична освіта самого суспільства або політична зрілість самого суспільства. І суспільство повинно розуміти, що саме є корупція і що, наприклад, давати хабар – це так само погано, як його і брати хабар. А далі ще важливо, щоб суспільство і далі розвивалося, а у нас насправді воно росте, і ми це бачимо, що контроль над діяльністю, що то центральної влади, місцевої, локальної, це також важливо, і тотальний контроль і моніторинг зі сторони суспільства також буде суттєвим кроком вперед для того, щоб ми, знову ж таки, знівелювали нашого внутрішнього ворога України, а для мене корупція – це є внутрішнім ворогом України. Я вклався. Вклалася. Наступна рубрика «Запитання від виборців». Так само діємо за схемою. 6 кіл, ви обираєте номер і прозвучить запитання від виборців по 197 округу. Ну, чудово, тоді не будемо відходити від традицій. Номер 5 в виборчому бюлетені, тому номер 5 на вашому екрані. Номер 5, прошу вивести на екран питання. Мене як педагога, наприклад, цікавить, чи зростуть заробітні плати для педагогів, для вчителів, особливо для молодих. Ті, які не мають стажу, тільки починають працювати в школах. Тому що це проблема досить актуальна, коли дітей, наше підростаюче майбутнє покоління, не буде кому вчити, оскільки в молодих педагогів зарплати низькі. Почув, дякую. Дуже правильне, хороше запитання. Я сам виріс в сім'ї освітянина. У мене тато працював все життя в освітній галузі. І повірте мені, я чітко усвідомлюю, наскільки важлива праця працівника освіти, вчителя чи педагога. Це неважливо, чи навіть представника вищого навчального закладу. Беззастережно я погоджуюся з вашою глядачкою, із виборцем 197-го виборчого округу, в тому, що дійсно без підняття соціальних стандартів педагогічних працівників нам буде все важче і важче підвищувати якість нашої освіти. Тому архіважливо для держави, щоб на належному рівні фінансувалася педагогічна галузь і таким чином створювалася якісь, можливо, додаткові умови, які підвищували престижність праці вчителя, педагога, там, доцента в вищому навчальному закладі. Тому що від того, як, наскільки буде престижна ця праця, і відповідно, бо вона буде фінансово забезпечена, таким і виросте наступне покоління. Я не даремно казав, що 5 років, коли я був народним депутатом, ми всіляко намагалися допомагати, і, зокрема, і освітнім галузям. Тому що для мене важливо, що, яким поколінням виросте наступне покоління, бо від цього залежить, насправді, розвиток нашої держави, і чим якісніше це буде покоління, а для цього потрібно, відповідно, підвищувати престижність працівників освіти, і, відповідно, соціальні стандарти, таким і буде наша держава вже буквально за кілька років. І ви знову вклалися в час. Я намагаюся відповідати вашим стандартам. Отож, остання рубрика «Бліц на знання округу». Ви маєте одну хвилину, аби відповісти на запитання. Давайте. Тож, почнемо. Яка нова назва села Чапаївка? Благодатне. Поруч з яким містом знаходяться яри, що входять до списку найбільших у Європі? Кань. Правильно. Скільки виборчих дільниць на 197-му виборчому окрузі? 141, було 142. Яке село увійшло до Канівської громади? Грушківка, Яблунів, Хрещатик. Яблунів. Правильно. Яке село в 197-му виборчому окрузі має грошову назву? Діньги. Правильно. Який номер маршруту автобусу Черкаси-Золотоноша? 306, 603, 136. 306. Правильно. Скільки водосховищ розташовані на 197-му виборчому окрузі? Одне.
Неправильно. Кам'янське. Так, окей. Кременчуцьке. Яку продукцію, що виробляють у Каневі і у Золотоноші, експортують в країни ЄС? Масло-сир. Правильно. Масло природного галузі. І останнє, де проходить фестиваль Чорнобривці? Золотоноші. Правильно. Отож, майже, пане... майже відмінно. Нагадаю, у прямому ефірі Суспільного програма «Виборчий округ, округ співбесіда». Сьогодні в нашій студії з кандидати народні депутати у 197 виборчий округ. Наступним в списках Центральної виборчої комісії значиться Голуб В'ячеслав Володимирович. Пропоную ознайомитися з інформацією про кандидата. Кандидат народні депутати по 197 округу Голуб В'ячеслав Володимирович – самовисуванець. Тимчасово не працює. Народився в місті Чернігові. Освіта загальна середня. Проживає в місті Чернігові. Безпартійний, судимість відсутня. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Громадянин України – 37 років. Кандидат народні депутати по 197 округу Даценко Леонід Миколаєвич, радник Черкаського міського голови, самовисуванець. Народився в селі Мусіївка Гружинського району Житомирської області, освіта вища. Проживає в селі Межиріч Черкаського району у Черкаській області. Безпартійний, судимість відсутня, громадянин України, 58 років. Пан Даценко також не з'явився для участі у програмі, тож рухаємося далі. Наступний кандидат – це Звягінцева Тамара Петрівна. Кандидатка в народні депутати по 197 округу Звягінцева Тамара Петрівна. Суб'єкт висування – Українська політична партія «Християнський рух». Голова Української політичної партії «Християнський рух». Народилася в місті Глухів Сумської області. Освіта вища. Проживає в місті Києві. Член Української політичної партії «Християнський рух». Судимість відсутня. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Громадянка України. 61 рік. Пані Звягінцева також не з'явилася для участі у ефірі, тож наступний кандидат – це Іллєнко Андрій Юрійович, його візитівка. Кандидат народні депутати по 197 округу Іллєнко Андрій Юрійович. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Заступник голови політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Народився в місті Києві. Освіта вища. Проживає в місті Києві. Член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Судимість відсутня. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Громадянин України. 34 роки. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. І зараз маєте рівну хвилину, аби зробити невеличку самопрезентацію та дати відповідь на запитання, чому ви хочете стати народним депутатом України. Як тільки з'явиться таймер, можете відповідати. Доброго вечора всім. Дякую вам за запрошення. Вітаю всіх мешканців Черкащини, 197 округу. Вітаю земляків. Я хотів би почати з того, що для мене було надважливим те, що в прийнятті рішення, чому я вирішив балотуватися саме по цьому округу, що вибори саме на 197 окрузі. Тобто, час від часу в Україні відбуваються якісь довибори. Недавно були на Прикарпатті, в Чернігівській області, зараз в Херсонській області. Але для мене було важливим саме те, що тут є місця, де я виростав, тут є Прохорівка, село в колишньому Канівському районі, зараз Черкаському районі, де фактично я виріс. Тут походить фактично вся моя родина, батько мій з Черкас, коріння моєї мами з Канева. І всі ці місця є для мене рідними, я знаю тут дуже багато людей, мене знають багато людей. І це ключове питання, що я йду до земляків. Я не йду просто кудись, аби от пролізти в Верховну Раду. Я знаю, що можу бути корисним саме на рідній землі. Ви вклалися в хвилину, продовжуємо рухатися. Назвіть 5 головних пунктів вашої передвиборчої програми. На це маєте рівно 2 хвилини. Звичайно, що за 2 хвилини я все не розкажу, але я хочу сказати ключове. Я переконаний, що українці заслужили мати гідну владу. І починаємо ми зараз саме тут, тому що у нас є можливість зараз на виборах обрати не просто, знаєте, людину, яка наступний раз ми її побачимо там через 5 років перед черговими виборами, а людина, яка буде дійсно представляти наші інтереси. Я постійно з людьми, я на базарі, я на зупинках транспорту, я на вулицях, я не ховаюся від людей, я йду до людей і говорю про ті проблеми, які зараз є. Ми не просто
часто обіцяємо, ми діємо вже зараз. Коли закривають сільські школи, хоч я зараз не є депутат, я не є чиновник, але до мене люди звертаються, і ми допомагаємо їх відстоювати. Коли йде незаконна вирубка лісу чи незаконний видобуток піску, до нас приходять люди. Коли стоїть питання будівництва шкідливого хімічного заводу недалеко від Золотоноші в селі Подільському, ми разом з людьми, і ми захищаємо людей. Коли стоїть питання про те, що сьогодні жахлива соціальна ситуація і в людей величезна кількість проблем, ми знаємо, і я маю ті закони, ті законопроекти вже розроблені, які я презентую в Верховній Раді, які будуть реально впливати на покращення життя людей. Я впевнений, що я можу бути ефективним представником громади. Я знаю, що це таке. Я, коли був народним депутатом, я не пропустив жодного засідання. У мене була завжди чітка позиція. Я ніколи, і мені не соромно зараз дивитись людям в очі за всі голосування, які я робив. Можна це перевірити на сайті Верховної Ради, подивитися всі голосування моєї позиції. Я розумію, що сьогодні потребує округ. Ми готуємо зараз законопроект про порятунок Дніпра, тому що це ключове питання, в якому стані зараз наша головна річка. Ми зараз готуємо законопроект, який буде розвивати українське фермерство, мале підприємництво, яке буде сприяти тому, щоб дійсно ми, українці, гідно жили на своїй землі. І дуже важливо, щоб дійсно у владі були люди, українці, патріоти, люди, для яких Україна в серці. Я переконаний, що зможу відповідати цим критеріям, і я впевнений, що це от той момент, коли ми дійсно можемо не чергового зелену кнопку обрати Верховну Раду, а людина з принциповою позицією, яка буде захищати саме вас, не олігархів, а вас. Вклався в час. Отож, на черзі питання від експерта. Пане Євгене, прошу вам слово. Дякую. Шановний Андрію Юрійовичу, свого часу активісти вашої партії на Черкащині після буремних подій на Майдані отримали мандати депутатів місцевих рад, а згодом отримали керівні посади у виконавчих органах Черкаської міської ради. Їхня діяльність і в місцевих радах, і в виконавчих органах була досить такою своєрідною. Були і бійки під час сесії Черкаської обласної ради, були і конфлікти із посадовцями Черкаської міської ради, які мали досить такий публічний характер. До речі, під час одного з таких конфліктів колишня вже очільниця департаменту фінансової політики пані Наталя Джуган заявила про своє звільнення через те, що, цитую, «з такими ідіотами працювати складно». З'явилися в порожніх деклараціях на початку і великі суми коштів, квартири і так далі. А потім, наприкінці своєї каденції, багато активістів вашої партії склали себе повноваження керівників осередків вашої партії, оприлюднили у Фейсбуці заяви про вихід з партії. І звідси виникає питання, на що може на який результат може сподіватися кандидат від політичної сили, яка в нашому регіоні була скомпрометована своїми ж активістами комерційного націоналізму. Дякую. Дякую за питання. Пане Андрію, на відповідь маєте рівно хвилину. Як тільки з'явиться таймер, починайте. Я безумовно представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я все життя в одній партії ніколи не змінював і не перебігав, тому що маю принципові позиції. І я прийшов в партію через ідеологію. Ви говорили про якісь минулі речі, там хтось вийшов з партії, не вийшов. Я хоч і представляю «Свободу», і я ніколи не буду відхрещуватися від «Свободи», тому що це моя партія. Але я точно знаю, що я Андрій Іллєнко. Я відповідаю за свою декларацію, можете її подивитися. Я відповідаю за свої голосування, можете їх подивитися. І я відповідаю за ту команду, яка зараз є біля мене. І ви говорите про якісь речі там скандальні, а я знаю дуже багатьох поважних людей в «Свободі», які мають величезний авторитет в своїх громадах, і які зараз представляють їх і в місцевих радах, і не тільки. І, до речі, звичайно, в основі лежать свободівці, але дуже багато людей з інших партій, дуже багато людей безпартійних сьогодні підтримують мою кандидатуру. Я це бачу, я це відчуваю, я їм за це дякую. Ми рухаємося в майбутнє. Давайте дивитися, відповідати за себе, за свої дії і дивитися в майбутнє. Пане Євгене, якщо маєте що додати, маєте на це 30 секунд. Я думаю, що виборці нададуть реальну оцінку кожному кандидату. Дякую. Наступна рубрика – це «Виклики України». На екрані ви зараз побачите 6 шкіл, під кожним захована якась певна сфера життя країни. Проблемна, перепрошую. Оберіть будь-яку цифру. Ну, давайте цифра 3, Бог любить трійцю. Цифра 3. Отож, трудова міграція. Що треба зробити, аби українці не виїжджали на заробітки? Маєте на це 2 хвилини. Ми маємо сьогодні в Україні, звичайно, дуже складну ситуацію, тому що це жахливо і це ганебно. Маючи таку багатющу землю, найродючішу землю в Європі і взагалі в світі, маючи такий прекрасний народ, який має освіту, який має працездатність, сьогодні в Україні
Через олігархічну систему, яка просякнула все знизу до гори, через корупцію, створена система, коли люди в Україні не можуть в більшості своїй отримати гідну заробітну плату, гідно утримувати свої родини, ростити своїх дітей. І величезна кількість людей сьогодні змушена через це їхати по світах, шукати роботи, шукати заробітку. Багато хто, на жаль, їде вже і назавжди, і не повертається. Це катастрофа для України. І я переконаний, що поки при владі не будуть патріоти, поки не будуть люди, для яких дійсно Україна в серці, які живуть Україною, які хочуть тут жити, які хочуть розвивати цю землю, не розпродати тут все, не робити оці закони, коли фактично ми віддаємо зараз свою землю, те, що провокують, буквально там за якісь копійки віддати, продати і все. Як зараз це в 90-х роках було з підприємствами, коли просто це вся так звана приватизація призвела до того, що ми зараз маємо. А навпаки, рухатися до того, щоб українець мав гідну роботу, гідну зарплату, щоб він був господарем своєї землі, от тоді у нас буде нормальна ситуація. Я впевнений, що це зроблять не пройдисвіти, це зроблять не слуги олігархів, це зроблять українські патріоти. Люди, які живуть тут, які живуть цією землею, які хочуть добра цій землі. І дуже важливо розуміти, так, на словах багато хто говорить правильні речі, але подивіться біографії цих людей, скільки партій вони поміняли, вони як флюгери. Подивіться на їхню позицію, коли вони були при владі, як вони голосували, які позиції вони захищали. Зараз, та, перед виборами всі вийдуть і всі будуть говорити, які вони хороші. Але розберіться, товариство, хто є хто. І хто дійсно захищає ваші інтереси, а хто вам бреше. Відділіть зерно від полови. Оце зараз найважливіше. І якщо ми оберемо собі гідну владу, тоді нам не доведеться нікуди їхати, будемо тут панувати на своїй землі, бо ми тут господарі. Так, ви вклалися в ваш час. І наступна рубрика – це запитання від виборців. Аналогічна схема, 6 кіл, ви обираєте номер і звучить запитання. Ну, я не міняю партії, тому я і не міняю вибір номер 3. Номер 3. Прошу запитання на екран. Як ви ставитеся до медичної реформи? І, ну, чи взагалі ви вважаєте, що треба щось змінювати на краще? Як тільки з'явиться таймер, можете відповідати. Я ставлюся негативно до того, що зараз називається медична реформа. Коли я відповідаю за свої слова, тому що коли я був народним депутатом, я не голосував за цю медичну реформу. І я можу сказати, що вже тоді ми знали, і ми розуміли, і ми говорили, що те, що нам розказують як медична реформа, це реформою не є. І добро це українцям не принесе, і здоров'я це українцям не принесе. Сьогодні ми це бачимо, наслідки цього, коли закриваються ФАПи, коли закриваються лікарні, коли людям немає можливості отримати якісну медичну допомогу. У нас золоті лікарі. У нас прекрасні лікарі, але система створена так, що вона працює абсолютно неефективно. І сьогодні, коли нам кажуть, що ми маємо рухатися до платної медицини, ну, вибачте, а хто має змогу зараз платити за медицину? Декілька відсотків найбагатших людей, та вони і зараз можуть поїхати в будь-яку клініку приватну, вони можуть за кордон поїхати, якщо у них будуть проблеми зі здоров'ям. А звичайна проста людина з села, звичайна проста людина з невеликого міста, яка живе на оту пенсію, що вона може зараз отримати, коли їй там кажуть, що за все треба платити? Так, я розумію, що все одно якось люди знаходять можливості, лікарі золоті, вони намагаються людям допомогти. Але ця система не повинна. Ми маємо рухатися до системи страхової медицини, яка б дійсно була би соціально орієнтованою, там, де є державне соціальне страхування. Ми маємо рухатися до того, що насправді нам розказують про Європу, так от в Європі якраз, саме в більшості країн, саме така система. От до такої системи маємо рухатися. Українець має мати право на доступну і комфортну, і якісну медицину. Дякую. І остання рубрика «Бліц на знання округу». На це маємо рівно хвилину. Отож, перше питання. Де на окрузі розташована гідроелектростанція? В місті Канів. Правильно. Яка кількість виборців на 197-му виборчому окрузі? До окремої людини скажу – 141 тисяча. 134. Назва якого населеного пункту 197-го округу пов'язана зі словом «шкода»? Шкода? Зараз не можу пригадати. Шкодонівка, Золотоніський район. Золотоноша чи Канів? Де більше живе людей? Золотонош. Правильно. Хто з цих письменників похований в Каневі? Гайдар, Ганс Крістіан Андерсон чи Гайдай? Гайдар. Ну, такий собі письменник, ну, да, похований в Каневі. Це правильно. Який дитячий заклад культури у Каневі збудований на кошти, зроблені школярами Радянського Союзу, збором макулатури та металобрухту? Не готовий сказати. Це музей літературна Канівщина, колишній музей Гайдара. Отож,
Пане Андрію, дякую вам за відповіді. Вам. Далі пропоную рухатися випуском. Зараз пропоную ознайомитися з виборчою системою України. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Отож, це була програма «Виборчий округ. Співбесіда». Ми спілкувалися з кандидатами у народні депутати України у 197-му виборчому окрузі. Завтра о 19:15 в цій же студії моя колега Ольга Мацканіч зустрінеться з наступною п'ятіркою кандидатів. На цьому в мене все. Бережіть себе та рідних і до зустрічі на Суспільному.